вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Працівники Нацполіції області арештували майно підприємства АМН «Транс» у Тернополі. У будинках 17 і 19 Тернополя, де, як повідомляли мешканці Юлія Мамчак і Світлана Салавага, температура не піднімається вище 18 градусів тепла, індивідуально теплові пункти не працюють, розповіла директор підприємства «Благоустрій» Галина Гевко. На підприємстві АМН «Транс» у Тернополі працівники Нацполіції області о 17-й годині арештували майно цього підприємства, каже Руслан Дрозд, який називався одним зі співвласників підприємства. За його словами, рішення про арешт майна сьогодні прийняв Тернопільський міськрайонний суд. Наклали арешт на право користування на момент розслідування на всіх, і для мене як господаря, і для опонентів зі сторони рейдерів. За словами Руслана Дрозда, після того, як поліція почала арештовувати підприємство, звідти вийшли люди, які його захопили. Зазначу, сьогодні зранку, каже Руслан Дрозд, працівники державної охоронної фірми його повідомили, що люди в масках, які 14 грудня вперше захопили територію підприємства АМН «Транс» і вчора ввечері покинули її, сьогодні о 8:30 знову повернулися. Ми побували біля підприємства о 10-й годині. Що торчати до вашої фірми? Ми знаходимося біля підприємства АМН «Транс». Зайти на його територію неможливо, ворота закриті на колодку. Відзвонили до мене охоронці з Державної служби охорони. Сказали, що на них був проведений, вже здійснений, тобто вже люди були на території. Що знову зайшло 40 чоловік, 30 чи 40 чоловік, ну, кучка була велика, зайшли на територію. Позрізали замки, заїхали автомобілями своїми. Були в них спроби попасти в приміщення. В приміщення вони не попали десь до першої години, але все-таки пред'являли якісь документи легативні, що вони знову ж таки в реєстрі якимось чином опинилися. От, поки поліція розбиралася з цими всіма моментами, слідчі поки подавали клопотання про накладення арешту, вони зайшли в середину. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Поліцейські сьогодні ситуацію нам не прокоментували. Зазначу, вчора, 31 січня, із 10 до 18 години на території підприємства, що на вулиці Гайовій, 44 у Тернополі, відбувалась навчальна спецоперація поліції «Грім», повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, там працювали 70 правоохоронців, зі сторони громадськості було 40 осіб. Також на підприємство приїхали люди, які називали себе його власниками. Це Руслан Дрозд і Євген Король. Це колишнє автотранспортне підприємство. Біля воріт зібрались люди. На територію їх не пропускають поліцейські. Руслан Дрозд каже, він власник цього підприємства. Розповідає свою версію того, як відбулось рейдерське захоплення підприємства. Це є два накази з Міністерства юстиції. Тут описані всі 24 дії, які зробили бандити в нічний час, тобто переписали через Донецьк. Була на комісії нотаріус, яка вчинила цю дію, яка сказала, що вона не робила ніяких дій, вона дала свій комп'ютер на обстеження якусь фірму, яка довела, що це була удаленка, що це з Києва було проведена оця зміна і був викрадений її електронний ключ. Євген Король – співвласник підприємства. Ми після цього рейдерського захоплення звернулися в Міністерство юстиції заявою про рейдерське захоплення. І вони скасували ті всякі дії неправомірні, які зробили рейдери. І зараз все вернулося, на місце, що і зараз ми є власники. О 16:30 на територію підприємства зайшов спецпідрозділ поліції «Корпус оперативно-раптової дії». Також пропустили Руслана Дрозда і Євгена Короля. Ми бачимо, що є ряд підроблених документів. У зв'язку з цим порушено кримінальне провадження, проводиться розслідування.
Детально вам не скажу, де і на якій стадії, але надані документи були надані сторонам, те, що ми встановили, і одна з сторін звернулася до антирейдерської комісії Міністерства юстиції, внаслідок якого були скасовані окремі реєстраційні дії. По результатах скасування та сторона конфлікту, яка була перед тим, користувалася цим підприємством, на сьогоднішній день, згідно реєстру нерухомого майна, є власником підприємства, і в зв'язку з цим їм було надано поліцейську допомогу, вони зайшли на територію підприємства, опоненти погодились частково з їх правом на користування. І в даний час проводяться слідчі дії, ми з'ясовуємо, які були внесені десь зміни в матеріальну базу підприємства, чи було щось пошкоджено, і отримуємо звернення від двох сторін щодо притягнення тих і тих до кримінальної відповідальності. Олександр Богомол повідомив, що правоохоронці встановили особих всіх, хто був на підприємстві. Поспілкуватися із ними не вдалося, бо нас не пропустили на територію. Богдан Боденчук, Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, 14 грудня невідомі в масках захопили територію підприємства АМН «Транс». Як кажуть власники Руслан Дрозд і Євген Король, вони представилися працівниками приватної охоронної фірми. Очолював групу чоловік, який називав себе новим власником компаній «Black Brand Service» та «Can Company», які зареєстровані на жительку Донецької області. Він показав документи, які це підтверджують. Наші кореспонденти намагаються знайти ці компанії і поспілкуватися з власником. Сьогодні комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» запустило гарячу воду у будинках 17, 19 та 25 на вулиці 15 квітня у Тернополі через індивідуально-теплові пункти. Про це нам повідомила директор приватного підприємства «Благоустрій» Галина Гевко. Зазначу, вчора ініціативна група від цих будинків розповіла нашим кореспондентам, що температура у квартирах цих будинків не піднімається вище 18 градусів тепла, а температура гарячої води вище 26. За словами мешканок цих будинків Юлії Мамчак та Анастасії Кавчак, така ситуація від початку року, відколи в будинках встановили індивідуальні теплові пункти. Відповідальний за зв'язки з громадськістю комунального підприємства «Тернопільтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук сьогодні прокоментував ситуацію. Перші 18 градусів – це є нормативна температура, яка повинна бути, не менше, яка повинна бути в квартирі. В кутових квартирах повинно бути не менше 20 градусів. По крайній мірі, як скаржаться мешканці, що коли були морози і була менша температура, до нас не поступало жодного звернення від мешканців цих будинків 17-19, тому що я особисто перевіряв в тепловій інспекції, брав інформацію, тож жодної заяви від початку опалювального сезону і до даного часу немає. В 17-19 будинках, по моїх даних, дані пункти не є підключені до системи теплопостачання будинку і не працюють. В 25-му будинку по вулиці 15 квітня індивідуальний тепловий пункт дійсно встановлений. Він працює зараз в пусконаглагоджувальному режимі і круглодобово подає гарячу воду в даний будинок. Хай мешканці звертаються навіть по телефону в теплову інспекцію нашу, і ми будемо виїжджати, будемо брати заміри і, звичайно, що будемо робити якісь. Директор приватного підприємства «Благоустрій», яке обслуговує будинки номер 17, 19 і 25 на вулиці 15 квітня, Галина Гевко, підтвердила слова Олександра Лазарчука. Вона дала нам коментар телефоном. І тепер всі змонтовані в всіх трьох будинках. Однак, в зв'язку з тим, що мешканці не захотіли, щоб в них було підключено ІТП, ми призупинили ІТП. Однак сьогодні, на прохання, не знаю, яких там мешканців, Теплокомуненерго запустило гарячу воду через ІТП. Опалення працює по-старому, від котельні, по 17-му і 19-му. Зазначу, вчора наша кореспондентка Любов Гадомська зустрічалася з ініціативною групою, яку створили мешканці трьох будинків на вулиці 15 квітня. Сюжет про це ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook, а також на одноіменному YouTube-каналі.
194 парафіяни церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Стінка Бучицького району проголосували за перехід цього храму до Православної церкви України. Таке рішення прийняли вчора на зборах релігійної громади села Стінка. Загалом на них були присутні 226 осіб, з них проти переходу проголосували 32. Про це нам сьогодні повідомив голова Бучицької районної ради Віталій Фрияк. Тим часом у селі Радушівка Шумського району священик Української православної церкви Московського патріархату відмовився передавати ключі від церкви релігійній громаді Радушівки, яка 21 січня перейшла до Православної церкви України. Про це нам повідомила член громади Любов Бойчук. Ми звернулися до священика про передачу документів, бо на наш храм і ключі він нам відмовив. І ми упечатували храм, бо храм на Дуже Сервин, там багато церковних цінностей, він має історичну цінність, і ми не можемо війти зараз в храм. Настоятель храму святої великомучениці Параскеви, що у селі Радушівка, отець Олег прокоментував ситуацію так. Я не можу їм передати ключі, тому що в нас є громада, розумієте? Ми лишилися в тій церкві, які були, ті люди, що зі мною, а вони, значить, перейшли в іншу. Будемо вирішувати, старатися це питання якимись можливими мирними шляхами, от, щоб якось домовитися. Зазначу, вчора, 31 січня, набув чинності закон, що дозволяє кожній громаді самотужки вирішувати, прихожанами якої церкви бути, а також прописує механізм переходу від однієї церкви до іншої. Зокрема, це стосується тих громад, що хочуть від Московського патріархату піти в підпорядкування до Помісної Української Православної Церкви. Про це йдеться на офіційному сайті Верховної Ради України. Цей закон Рада ухвалила 17 січня. Тепер, щоб перейти до іншої церкви, за це мають проголосувати 2/3 членів громади. Ті, хто проти, можуть утворити нову громаду і укласти договір про користування церквою. Зазначу, за словами завідувача канцелярії Тернопільської єпархії Володимира Зубілевича, після надання томусу до Православної церкви України з російської, на Тернопільщині перейшли 9 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. 21 січня – релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радушівка і Бриків Шумського району. 25 січня до Православної церкви України приєдналась релігійна громада села Сураж Шумського району і 28 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне з Бараського району. На сертифікацію вчителів початкових класів з Тернопільщини зареєструвалися 34 особи, повідомив заступник директора Тернопільського інституту післядипломної освіти з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти Юрій Шайнюк. Тернопільська область, відповідно до квоти, отримала 34 місця. І, власне, тих 34 місця треба було зареєструвати, заповнити вчителями. Реєстрація тривала з 15 січня до, власне, 1 лютого. Ми свою квоту виконали і далі буде вступати в дію механізм, а саме процес сертифікації. Він відбуватиметься в три етапи. Це, власне, самоаналіз вчителя, створення портфоліо з елементами відеоуроку, фрагментами відеоуроку і розміщення їх на відповідному сайті, на відповідній електронній платформі. Наступним етапом є також і проведення Державною службою якості освіти оцінки діяльності вчителя. Справа в тому, що в області ще така служба не створена, але планується створити її до літа цього року. Наступний, третій етап – це складання незалежних тестів під егідою Українського центру оцінювання якості освіти та його регіонального підрозділу. Ну, скоріше за все, що і на нас випаде частка цієї роботи, коли будуть узагальнені всі оцінки, результати роботи вчителя, тоді Український центр буде ці результати представляти на
персональній сторінці кожного зареєстрованого учасника сертифікації. Найбільшу квоту реєстраційних карток заяв 71 мала Львівська область. На сьогодні вона заповнена. Заповнили і найменшу квоту в Сумській області – 24, повідомив Юрій Шайнюк. Зазначив, програму реєстрації на сайті Українського центру оцінювання якості освіти для участі у пілотній сертифікації вчителів початкових класів, яку розпочали 15 січня, завершили сьогодні о 18 годині. Реєстрація на сертифікацію вчителів початкових класів – це пілотний проект, участь у ньому добровільна. Участь у цьогорічній реєстрації могли взяти 1000 освітян з усієї України. Кожен, хто пройде реєстрацію, отримує відповідний сертифікат і зможе зарахувати успішне проходження сертифікації замість атестації з підвищенням на одну кваліфікаційну категорію та отримати 20% надбавку до заробітної плати, повідомила методист початкової освіти Тернопільського центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Надія Гордіюк. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Залишайтеся з нами.